Слава Україні! Розпочалась 400-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та 25 авіаційних ударів. Здійснив 34 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Внаслідок авіаційного удару по інфраструктурі міст Береслав Херсонської області та Дружківка Донецької області отримали поранення цивільні люди, пошкоджені приватні будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Противник зосереджує основні зусилля на введенні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділи Сил оборони України відбили на них понад 60 атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування ворожих наступальних угруповань не виявлено. Протягом минулої доби ворог обстріляв райони населених пунктів: Чернацьке, Есмань, Кучерівка, Білопілля, Волфене та Басівка Сумської області, а також понад 15 районів населених пунктів на Харківщині. Серед них Уди, Стрілеча, Глибоке, Красне, Піщане, Гатище, Вовчанськ, Бочкове та Комісарове. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Стельмахівки та Виїмки. Артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів: Куп'янськ, Колодязне, Дворічна, Западне, Петропавлівка і Кислівка Харківської області, Стельмахівка, Невське, Кузьмене, Білогорівка, Луганської. А також колодязі, спірне та сіверс Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурм Бахмута. В ході штурмових дій противника наші воїни відбили 28 атак противника. В той же час протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки. Здійснив обстріли населених пунктів Оріхово-Василівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Новомаркове та олександро Шультине Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в напрямку населених пунктів. Новокалинове, Степове Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське, Мар'їнка Донецької області успіху не мав. Обстріляв, зокрема, Новокалинове Степове Авдіївку, Сєвєрне, Водяне, Первомайське, Карлівку, Красногорівку, Мар'їнку, Побєду та Новомихайлівку Донецької області. На шахтарському напрямку протягом доби ворог здійснив обстріли по районах Вугледара, Причистівки та Великої Новосілки. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстріляв понад 20 районів населених пунктів. Серед них Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Новоданилівка, Новоандріївка, Староукраїнка, Чарівне, Запорізької області, Михайлівка, Новоолександрівка, Новобереслав, Томарине, Розлив Херсонської області. Та місто Херсон в деяких населених пунктах тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим російські загарбники продовжують чинити тиск на громадян України та порушувати права людини. Зокрема, у Красноперекопську працівники ФСБ проводять активні контррозвідувальні заходи із супроводженням принизливих процедур фільтрації, здійснюючи роздягання, допити та побиття цивільного населення, авіація Сил оборони України. Минулої доби завдала 5 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ППО повітряних сил збройних сил України знищили російський бомбардувальник Су 24 М. Українські ракетники та артилеристи в той же час уразили три райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, станцію радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та два склади пально-мастильних матеріалів ворога. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 560 російських окупантів, знищили один танк, вісім бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив один засіб протиповітряної оборони, 11 автомобілів та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!